Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі, з вами в студії Олександра Пашненко та Поліна Сніжина. Друзі, це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Тож, ви теж можете стати частиною сьогоднішньої програми, долучившись до наших координат 233-2011, код Запоріжжя 061. Раджу також заходити до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до офіційного сайту zp.suspilne.media. Долучайтеся, сьогодні говоримо про дистанційну роботу. 2 квітня 2020 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби. Зокрема, вносяться зміни до Кодексу законів про працю України в частині унормування дистанційної надомної роботи. Йдеться на офіційному веб-порталі Верховної Ради України. Отож, хто має право працювати дистанційно і які умови оплати праці та соціальні гарантії має працівник, дізнаємося сьогодні. З нами в студії адвокат Іван Шумейко. Вітаємо вас. Доброго дня. Отож, Іване, спочатку про те, які зміни передбачені законопроектом номер 3275. Цим законопроектом стаття 60 Кодексу законів про працю була викладена в новій редакції, яка наразі називається «гнучкий режим робочого часу». Тобто в Кодексі законів про працю було вперше закріплена можливість співробітника працювати не за правилами внутрішнього трудового розпорядку, а за обумовленим угодою сторін або наказом власника гнучким режимом, який, зокрема, може передбачати в тому числі і дистанційну чи надомну роботу, тобто виконання трудових функцій не за адресою робочого місця. Тобто, взагалі, таке поняття як робоче місце, таке поняття як чітко визначений робочий час, воно може бути відсутнім, якщо йдеться про гнучкий режим робочого часу. Тобто, дійсно, більш гнучкішим у нас стало законодавство про працю, що, зокрема, дозволяє враховувати ось ці обмеження, які запроваджені в період карантину. Скажіть, будь ласка, раніше існував ось нормативне визначення дистанційна робота? Ні, до карантину, до спалаху коронавірусу, до цих змін жодних згадок про дистанційну роботу Кодекс законів про працю не містив. Оскільки у нас, власне, дуже застаріло трудове законодавство, кодекс ще приймався у радянській, при радянській владі. До нього, звичайно, вносилися численні зміни, в тому числі і ця, але, ну, дійсно, у нас трудове законодавство, воно вже багато в чому не відповідає нашим реаліям сьогодення. Після карантину чи діятиме така форма праці? Після карантину така форма праці продовжуватиме діяти для тих співробітників, які на таку форму праці згодні. Під час карантину така форма праці може встановлюватися в тому числі, якщо працівник цього не бажає. Однак умови карантину, вони або інші, наприклад, військово, техногенно, природно чи іншого характеру катаклізми, вони зумовлюють необхідність відправити працівників на дистанційну роботу. Тоді власник може видати наказ або розпорядження, довести до відома всіх працівників, і вони відправляються на дистанційну роботу. Причому такий наказ – це не є зміною істотних умов праці. Таким чином трошки спрощена процедура, тобто видається наказ, там не за 2 місяці попереджується, а одразу після наказу працівник вже може працювати дистанційно. І якщо роботодавець без згоди працівника переводить його на дистанційну роботу вже після карантину? Після карантину переведення без згоди працівника його на дистанційну роботу – це вже вважатиметься зміною істотних умов праці. Тобто це потребуватиме, перш за все, попередження не менше, ніж за 2 місяці до зміни істотних умов праці. Працівник, якщо не погоджується з цим, він має право звільнитися. Ну, це якщо ось трактувати взагалі загальні норми кодексу, які існували і до цього часу. Стосовно норм, які з'явилися зараз, з'явилася норма, що трудовий договір про дистанційну або надомну роботу, він обов'язково укладається в письмовому вигляді. Таким чином, якщо власник хоче залучити працівника до дистанційної роботи, і це ніяк не пов'язане з карантином, а тим паче, якщо це відбуватиметься вже після карантину, то для цього йому потрібно отримати згоду працівника. Якщо усна форма, не письмова трудового договору, і роботодавець не хоче письмову,
підписувати? Ну, якщо роботодавець не хоче підписувати письмову форму, то працівникові варто задуматися над тим, чи влаштовує його робота у цього роботодавця, оскільки всі гарантії, про які може йому казати роботодавець, вони ніде не будуть закріплені. Крім того, якщо, наприклад, його звільнять потім за прогул, він не зможе в суді довести, що він домовлявся про дистанційну роботу, оскільки в наказі буде і в трудовій книжці просто, що він прийнятий на таку-то посаду, на таке-то підприємство. Таким чином, це в інтересах працівника все ж таки домогтися укладення письмової форми трудового договору в даному випадку. Якщо роботодавець відмовляється укласти трудовий договір в письмовій формі, ну, це залишається під відповідальністю обох сторін. Якщо сторони добросовісні, то, звичайно, відсутність письмового документа ну, ніяким чином не завадить їхнім там правам і інтересам. А якщо почнуться конфлікти, то ну, ось коли є документ, тоді дуже просто довести, на яку умову праці працівник погоджувався. Якщо такого документу немає, ну всі розуміємо. Ось хотілося поговорити тоді в письмовому трудовому договорі, що повинно бути, які умови праці і гарантії прописані. Ну, взагалі, в письмовому трудовому договорі повинно бути згідно загальних вимог до трудового договору, тобто, яке підприємство, хто працівник, тобто, прізвище, ім'я, по батькові, який вид трудового договору, тобто, він же може бути безстроковим, він може бути строковим, він може бути на час виконання певної роботи. Крім того, в трудовому договорі обов'язково потрібно прописати заробітну плату, яка сплачується, тобто, що це буде мінімальна, чи щось там вище. Обов'язково посада, згідно з класифікатором професії і довідником кваліфікаційних характеристик, вона повинна бути зазначена, на якій посаді працює. А далі, робочий час. Ну, у нас, якщо йдеться про гнучкий режим робочого часу, Кодекс законів про працю дозволяє досить так гнучко регулювати. Тобто, наприклад, можна встановити певний час фіксований, наприклад, з 8 години до 12, працівник обов'язково повинен працювати. А можна встановити змінний час. Там, наприклад, з 12 до 20 години він ще повинен 4 години відпрацювати, але коли саме працівник вирішує сам. Тобто така умова праці, як робочий час, вона досить вільно на розсуд сторін трудового договору в даному випадку регулюється. Крім того, бажано прописувати норми праці, оскільки дуже важко контролювати, скільки часу працівник відпрацював на дистанційному режимі. І частіше це контролюється через обсяг вже фактично виконаної роботи. Тому в трудовому договорі потрібно писати, який обсяг роботи повинен відпрацювати співробітник і як це буде контролюватися. Крім того, що можна ще прописати? Можна прописати якісь додаткові там гарантії, такі як там відпустки, якісь там премії, заохочення. Тобто вони працюють під час дистанційної роботи, все це залишається. Так, звичайно, працівник, він не втрачає права на відпустку. Законодавство України гарантує 24 календарних дні відпустки щорічної оплачуваної. Лікарняні. Також такі гарантії зберігаються. Якщо працівник захворів, він повинен отримати в лікарні листок непрацездатності, та такий листок непрацездатності підтверджує поважність причин, чому він не працює. До 5 днів з 1 по 5 допомогу оплачує йому роботодавець, далі оплачується за рахунок коштів бюджетних, за рахунок фонду. Якщо, звичайно, належним чином оформлений лікарняний є. Все це зберігається за працівником, так. А ще до розміру заробітної плати. Чи може вона зменшуватися під час дистанційної роботи? Тут варто не плутати таке поняття, як простій, і таке поняття, як дистанційна робота. Якщо ми кажемо про простій, наприклад, підприємство закрилося, і всі працівники просто сидять вдома, очікують, коли підприємство запрацює. Тоді видається наказ власника про те, що на підприємстві починається простій. І працівникам, оскільки це простій не з їхньої вини, оплачується 2/3 від раніше визначеного розміру заробітної плати. Тобто на третину вона зменшується. Якщо ж працівник переводиться на дистанційний режим і вдома працює так само, там стільки ж годин, стільки ж таку ж норму відпрацює,
можливою, просто лише з тим винятком, що він дома знаходиться, то жодних змін по оплаті праці бути не може. Однак варто враховувати і те, що в Україні досить багато працівників, навіть якщо працюють офіційно, але їм формально сплачується мінімальна заробітна плата, а зверху мінімальна вже оплачуються там якісь премії, які жодним чином не регламентовані ніяким трудовим договором, ніде працівник за ці премії не розписується. І якщо така, сіра модель, я б так і назвав, організації праці, то, звичайно, роботодавець може сказати, що у вас як була мінімалка, так і залишається мінімалка, ми вам нічого не зменшили. А ось ця премія, яка виплачувалася, скажімо так, неофіційно, вона ж може зменшитися і жоден працівник не зможе на це поскаржитися. У нас є коментар. Є у нас коментар фахівця діджитал-відділу Суспільне Запоріжжя Юрія Поди про продуктивність саме дистанційної роботи та про те, чи потрібно впроваджувати таку форму праці в Україні. Працювати дистанційно я почав фактично одразу з карантину. Так як моя спеціальність передбачає те, що я повинен займатися з інтернетом, тобто заповнювати статті, соціальні мережі і так далі, насправді я не можу сказати, що робота почала якось кардинально відрізнятися від тієї, що я робив в офісі, фактично перебуваючи в стінах телерадіокомпанії. А єдине, що я повинен сказати, вагомий внесок і вагомий аргумент такого виду роботи – це те, що ти починаєш працювати одразу зранку, ти працюєш одразу вдома. Тобі не потрібно збиратися на роботу, тобі не потрібно їхати на громадському транспорті або там йти за автівкою і так далі. Ти одразу прокинувся і починаєш працювати. З недоліків я повинен сказати те, що дійсно інколи ця робота змушує тебе затримуватися. Тобто на роботі ти якось відпрацював певний час, так, і залишив будівлю, стіни роботи. А тут ти повинен працювати і працюєш, тому що ти вже почав робити і, в принципі, можеш інколи навіть перепрацьовувати. Щодо впровадження в Україні, можу сказати тільки те, що ті люди, які мають можливість, зокрема, це у такій спеціальності, як IT, це ті люди, які займаються інтернетом, соціальними мережами, ті, хто можуть займатися будь-де цією справою, я думаю, що це дуже класний, в принципі, варіант. І більшість людей, які займаються цією роботою, вони так і працюють дистанційно. А для інших спеціальностей, я не можу сказати. Мабуть, там є свої недоліки, мабуть, там є свої переваги. Якщо казати як людина, яка займається інтернетом, вона фактично не відчуває ніякої різниці, де вона працює. Ми слухали коментар фахівця діджитал-відділу Суспільне Запоріжжя Юрія Поди про його продуктивність дистанційної роботи та думки його про те, чи потрібно впроваджувати таку форму праці саме в Україні. Ось в коментарі було зазначено, що на дистанційній роботі більше працюють. Як, чи існує якась доказова база, щоб повідомити керівництво, що потрібно більше платити, адже працівник перепрацьовує свій час? Це в нас, знову ж таки, питання доказування. Тобто, якщо у нас в трудовому договорі будуть чітко прописані норми, і як це контролюватиметься, то, звичайно, за перевиконання норм працівнику повинні платити більше. Однак, постає питання, як власник здійснюватиме контроль за виконанням працівником відпрацьованого, яким чином фіксуватиметься відпрацьоване. Тобто, якщо, наприклад, працівник скинув на електронну пошту там якийсь результат. А електронна пошта, туди може зайти будь-хто, там немає електронних цифрових підписів, це взагалі неофіційні документи. Там надсилаються і немає ніякого офіційного доказового значення листи електронною поштою. Тобто тут маса виникає питань з тим, як зафіксувати, і чинне законодавство, чинне нормативне регулювання, з цього питання мовчить. Тобто ніяких норм в Кодексі законів про працю, в інших законах, постановах, інструкціях тощо про те, як має контролювати власник виконання норм праці на дистанційній роботі, немає, тому що дистанційна робота для нашого законодавства – це нове явище, воно з'явилося буквально пару місяців тому. Тому це, знову ж таки, питання, як сторони це пропишуть. Якщо вони ніяк це не прописують, то жодним чином працівник не зможе довести, що те, що він скинув своєму роботодавцю на електронку, що це його виконана робота, а не просто якийсь лист. Друзі, якщо у вас є запитання, можете телефонувати. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061.
Обов'язково долучайтеся. Про дистанційну роботу говоримо сьогодні. З нами в студії адвокат Іван Шумейко. І також в коментарі від фахівця діджитал-відділу Суспільного Запоріжжя Юрія Поди ми почули про те, що переважно фахівці IT-сфери можуть працювати дистанційно. Дійсно, хто має право працювати дистанційно і чи може працівник сам ініціювати це? Або лише з пропозиції роботодавця? Ну, власне, дистанційний режим робочого часу, він встановлюється за погодженням сторін. Тобто, якщо сторони уклали трудову угоду, де прописали, що встановлюється гнучкий режим робочого часу, або уклали додаткову угоду до вже існуючого трудового договору, де прописали, що ось змінюється. Раніше було, там, працівник приходив на роботу, зараз працює на дому. То тоді виникає вже гнучкий режим робочого часу, або дистанційно на дому. Робота. Хто ініціює, законодавство жодної різниці не ставить. Головне, щоб друга сторона на це погодилася. Працівник може ініціювати, але якщо роботодавець скаже, що ні, ви нам потрібні ось на цьому місці, там з 8 години там, до 17, то працівник він не може якось оскаржити дії роботодавця. Якщо він хоче дистанційну роботу, то він буде вимушений шукати іншого роботодавця, який це запропонує. Щодо витрат під час дистанційної роботи і, можливо, навіть компенсації за зношування власної техніки. Тут потрібно це прописувати, де саме прописувати і чи дійсно це може спрацювати? Це може спрацювати, якщо це прописувати. Прописувати як? Наприклад, якщо мова йде про електроенергію, то треба прописати, скільки кіловат-годин витрачає обладнання, скільки годин в день працюватиме це обладнання. Ну і бажано, наприклад, скільки взагалі кіловат в місяць компенсує роботодавець. І потім на підставі цього договору роботодавець поряд із заробітною платою повинен виплачувати компенсацію. Кодекс законів про працю це і раніше дозволяв, коли, наприклад, свої якісь інструменти, там свій станок особа використовує, привезла, там поставила свій станок і на ньому працює, бо їй так зручно. В цьому випадку за використання свого обладнання роботодавець сплачує амортизацію, тобто зношування, і оплачує, наприклад, витрати на електроенергію, якщо це електроенергія самого працівника, тобто він вдома працює. Але, знову ж таки, якщо не буде цього прописано в трудовому договорі, то це означає, що працівник працює на комп'ютері, на обладнанні роботодавця. Якщо працівнику роботодавець не надав цих засобів, працівник має право письмово звернутися до роботодавця, що у нас укладена з вами угода трудова про дистанційну надомну роботу. На жаль, я не маю засобів, ви повинні забезпечити, оскільки це моє робоче місце тепер тут вдома, прохання забезпечити мене всім необхідним. І якщо, наприклад, роботодавець не забезпечує цією технікою, то це простій не з вини співробітника. Тобто так само повертаємося до питання простою, оплата 2/3 від заробітної плати. Ну, це якщо ідеально, так, в ідеальній правовій конструкції. Звичайно, це в реальності це, я думаю, обговорюється ще на стадії укладання трудового договору, щоб не було претензій. Бажано це обговорювати і прописувати. Щоб не було потім спорів чи суперечок. Питання щодо контролю. Чи має право роботодавець облаштовувати нове приміщення свого співробітника веб-камерами і стежити за ним? Він має право це робити лише якщо співробітник згоден на це, оскільки якщо мова йде про особисте життя працівника, тобто про те, що він робить у себе вдома, то Конституція України вона гарантує заборону збирання відомостей про особисте життя особи без її згоди за винятками встановленими законом. Ну, винятки – це негласні слідчі дії, це взагалі не про трудове законодавство. Тобто в даному випадку, звичайно, потрібна на це згода працівника. Крім того, якщо, наприклад, застосовуються ці веб-камери, то вони не можуть застосовуватися інакше, як для фіксування процесу виконання співробітником його роботи. Крім того, по контролю, що можу додати, власне, у гнучкому режимі робочого часу неможливо звільнити працівника за прогул, якщо немає фіксованого місця і фіксованих годин. Тому що, якщо він не виконує цю роботу зараз, він все ще має право її виконати ввечері, оскільки за роботу він звітується, наприклад, в кінці доби. Тому неможливо фактично звільнити за прогул. Однак, можливо звільнити за невиконання своїх посадових обов'язків,
І якщо при цьому до працівника було неодноразово застосовані дисциплінарні стягнення. Тобто, наприклад, якщо дійсно грамотно фіксувати відпрацювання норм праці, якщо, наприклад, комп'ютер якось обладнаний так, що він бачить, чи працівник працював сьогодні, чи ні, якщо є яка програма, то можна винести догану співробітнику. Якщо є дві таких догани, і працівник все ще продовжує нехтувати своїми обов'язками, він може бути дійсно звільнений. Однак, по таким категоріям справ трудові спори, вони досить складні, і, в принципі, є можливість довести відсутність вини працівника, є можливість довести, що він не знав, які посадові обов'язки повинен був виконувати, оскільки роботодавці часто нехтують таким простими речами, як, наприклад, довести посадову інструкцію до відома працівника під розписку. Цього дуже часто не буває, і потім працівники поновлюються на посаді, оскільки офіційно вони не знали, що вони мали робити. І крім того, якщо, наприклад, одна з цих доган в судовому порядку оскаржується і визнана незаконною, то, власне, вже відсутня систематичність, і знову працівника потрібно поновлювати на роботі, оскільки не було систематичності в його діях, систематичних порушень не було. Тому важкувато, в принципі, звільнити за ініціативу роботодавця в даному випадку. І частіше, якщо роботодавець не задоволений роботою працівника, він пропонує написати заяву про звільнення, і часто працівники так і роблять. А от оскаржити звільнення, яке відбулося на підставі заяви працівника, майже неможливо, оскільки він сам цього захотів. У нас є ще один коментар про продуктивність дистанційної роботи. На цей раз цей коментар від комунікаційної координаторки громадської організації «Інститут Республіка» в Запоріжжі Олесі Лапікової. Я вважаю, що ефективність та доцільність дистанційної форми роботи дуже сильно залежить, по-перше, від сфери діяльності робітника, а по-друге, від організації роботи. А наразі у світі існує величезна кількість різних застосунків, додатків та інструментів для того, щоб зробити дистанційну роботу дійсно якісною та легкою. Я думаю, що не варто їх ігнорувати, тим паче, що для кожної людини є свій баланс, як їй краще працювати наодинці вдома чи у великому опенспейсі. В принципі, у умовах карантину дистанційна форма роботи може стати здоровою альтернативою будь-яким іншим формам організації робочого простору. Наразі, коли я перейшла на дистанційну роботу, моя ефективність тільки підвищилася. Я встигаю робити набагато більше справ, тому що не втрачаю час на переміщення по місту з однієї локації на іншу і можу зосередитися безпосередньо на своїх робочих обов'язках. Але, тим не менш, варто зважати на те, що деякі професії дуже складно перевести в онлайн-режим, і вони потребують безпосередньої присутності людини поруч з своїм клієнтом або що. Тому я вважаю, що це може використовуватися там, де це доцільно. Це був коментар комунікаційної координаторки громадської організації «Інститут Республіка» в Запоріжжі Олесі Лапікової про ефективність дистанційної роботи її особистої та про те, чи потрібно впроваджувати таку форму праці саме в Україні. У мене запитання. Дистанційна робота для кого більше краще, можливо, гірше буде, для роботодавця чи для працівника? Адже роботодавець може економити на оренді, на електроенергії, на воді і так далі. Я думаю, що дистанційна робота – це краще для роботодавця. Моя така думка, тому що працівник дійсно може перепрацьовувати. Він встає, наприклад, як і раніше, там о 6-й годині, і йому вже не потрібно збиратися на роботу, він може сідати за цю роботу і одразу працювати. Отже, він працює вже на годину раніше. Крім того, обідня перерва. Якщо на підприємствах, установах все може бути організовано, всіх там майже виганяють на обідню перерву, всі виходять, а тут працівник може там 5 хвилин чи 10 перекусити і далі працювати. Крім того, вдома немає таких, якщо працівник дисциплінований, немає відволікаючих таких факторів, як на роботі. Тобто не підходять постійно колеги з питанням, там, як справи, чи допомогти там у якомусь завданні.
Таким чином роботи може виконуватися більше. Крім того, ну, питання, працівник працює, скоріш за все, за своїм обладнанням, витрачає якісь свої ресурси, можливо, і кошти. І навряд чи якось це позначиться на рівні оплати праці, ну, будемо відверті. Тобто не завжди роботодавці будуть доплачувати. Вони навпаки будуть казати працівнику, що ви ж вдома працюєте, вам же вже легше, вам не потрібно витрачати на проїзд там кошти, на роботу діставатися. Тобто це ж в ваших інтересах. А насправді це може бути така пастка, яка ну, для роботодавця навіть більш вигідна, ніж для працівника. Теж на перший погляд. Що ж, друзі, не потрапляйте в пастку, обов'язково пам'ятайте про трудовий договір і про його письмову форму. Отож, сьогодні ми говорили про зміни до Кодексу законів про працю України в частині унормування дистанційної надомної роботи, і допоміг нам в цьому адвокат Іван Шумейко. Дуже вам дякуємо. Дякуємо. В студії працювали Олександр Паштенко, Поліна Снєжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».